над головой постоянно висел одно время. Каждый божий день где-то по часу, по два он висит. Владислав працює на автомиті. Каже, район поруч із його роботою обстрілюють часто. Я якраз відсюди уїхав і через 5 хвилин і сюди, і туди прилетів. Вони розуміють, що у них якби безнаказаність, наші теж якби відповідь дають, але не з такою інтенсивністю. І їм там більше, вони там попрятались, тим більше дронами управляти можна відкуди угодно. Чоловік розповідає, до постійних російських атак ставиться вже спокійно. Каже, звик. От в телефонах у кожного встановлена програма, де, куди летять. Осматриваєш, якщо слышиш твій район, питаюся куди-то уйти. До постійних вибухів звикла і пані Ганна. Ось все. Вікна всі посипалися. Жінка показує наслідки однієї з останніх атак на місто. Тоді артилерійські снаряди влучили прямо у її двір. Ну, як бахнула, я тільки в двері, і стекла посипались вслід мені. І спугалася тільки, і все, а так нічого. До життя у прифронтовому Нікополі адаптувалися і підприємці. Яке у вас замовлення? Банана. Вже готова? Працювати не припиняє і Вікторія. Жінка продає овочі на ринку вже 15 років. По-другому як жити? Хто ж гроші дасть? Стріляють вокруг, ну, торгують. Люди ходять, бачите, ніхто нікуди не виходить. Навіть якщо йде обстріл. Нікопольці усі як один кажуть, якби не було важко, покидати рідне місто не збираються, адже це їхній дім. Тяжеловато, звісно, але тільки ми віримо, що коли це кончиться. Оптимістами, що тепер робити? Аймін Арнаут, Каріна Зайналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».